На Закарпатті продовжують розгортати пункти незламності. У них люди можуть отримати ряд послуг у випадку відключення електроенергії у їх домівках. Минулого тижня такий пункт облаштували і в класичній гімназії. Тут всі потребуючі мають змогу підзарядити телефон, випити гарячий чай, отримати домедичну допомогу чи психологічну підтримку. Також тут розгорнули декілька ліжок для мам з дітьми. Облаштований пункт із зв'язком та доступом до інтернету. Наразі в гімназії є генератор невеликої потужності на 3 кіловат. Його не вистачає для запуску автономного опалення. Поки що тепло в приміщенні зберігають завдяки обігріву вночі. Однак вже вирішують питання щодо придбання додаткового потужнішого приладу. Цей тиждень звернулося до нас 5 осіб щодо зарядження телефону. Одна бабуся зігрілася, ми її заміряли тиск, вона полежала відповідно. І мама одна з дитиною, просто вдома було темно, дитина погралася, попили чаю теплого і пішли. Якщо люди звертаються, звичайно, ми працюємо цілодобово, але найбільше орієнтуємося найінтенсивніше працювати з 9 до 21 години вечора. Ще один пункт незламності облаштували у магазині однієї з торгових мереж на площі Шандора Петефі 17. Якщо світло виключають, нас можна підзарядити телефон, випити гарячого чаю, підзарядити павербанк, ну і загалом провести тут час, ну, якщо нема де. Ну, зараз ще не так холодно, тому звернень менше. Ну, як тільки почнуться морози, то я думаю, що кількість звернень збільшиться. Ми працюємо згідно нашого графіку. Діє пункт незламності в одному з супермаркетів, що знаходиться на вулиці Собранецькій, 146. Сюди всі потребуючі у випадку відключення електроенергії можуть звернутися з 8 ранку до 22.00. Діє в нас минулого тижня. Люди звертаються, бо відключення йде. Люди можуть набрати кипяточок, зарядити телефон, можуть посидіти, погрітися, підігріти їжу. Все, у нас є мікрохвильова піч. Закарпатці кажуть, вже ознайомились з розташуванням найближчих до них пунктів незламності. Однак потреба звертатись туди ще не виникало. Просто цим не цікавилась, тому що я вдома це все роблю. Ну, ненадовго. Але відключать, ну, зараз така ситуація, треба це розумно сприйняти. Про пункти незламності я чув, я сам не з Ужгорода, я тут другий день. На щастя, не було потреби, я жив в готелі в центрі, наче тут світло в центрі не вимикають. Нам не потрібні вони, у нас є газовий котел, і тому і світ є. Ми знаємо, що знаходиться у совиному гнізді. Діють попить чаю, там я посмотрела, у них все є, і чай, і печенье, то есть і перекусить можна. І я бачила, пожилі люди там знаходяться. Звичайно, весільні. Да. У мене мама два дні сидить без електроенергії. Ну, їй би було зручно прийти, телефон зарядити, ну, або базово попити щось гарячого чаю. Добре, вона має можливість включити отоплення, а є люди, які не мають можливості отоплення включити. Це дуже добре. Вихід завжди є. Можна це зробити на роботі і в будь-яких інших цих. Особисто мені немає потреби, але це доцільно. Дізнатись розташування найближчих до вас пунктів незламності можна на сайті незламність.gov.ua, а також на офіційних сторінках в соцмережах органів місцевої влади.